Російську Федерацію мають притягнути до відповідальності відповідно до принципів і норм міжнародного права. Про це заявив голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук під час зустрічі з прем'єр-міністром Ірландії Лео Варадкаром. Спікер українського парламенту закликав ірландського колегу разом з нашими партнерами продовжувати санкційний тиск на Росію, де особливо важливо запобігти будь-яким спробам Росії обійти вже запроваджені санкції. Також Руслан Стефанчук підкреслив, що для українців дуже важливим є питання справедливості. І справедливість полягає не тільки в перемозі на полі бою, але насамперед і справедливість в частині міжнародного притягнення Російської Федерації до відповідальності відповідно до принципів і норм міжнародного права. Тому Україна дуже хотіла би, щоб якраз були використані всі можливі міжнародні механізми. Це і Міжнародний кримінальний суд, і спеціальний кримінальний трибунал, і інші можливі механізми для того, щоб Росія, як сторона, яка повністю винна у цій війні, отримала вирок з боку саме міжнародно визнаних інституцій. Не обійшли співрозмовники увагою і питання євроінтеграційного напряму України. Зокрема, Руслан Стефанчук подякував за підтримку Ірландією нашого шляху до повноцінного членства в ЄС та наголосив на важливості початку переговорів про вступ до Європейського Союзу вже цього року. Одеса та Миколаїв. Ще одна страшна ніч для українців. Що робить ворог? Руйнує життя, забирає їх, калічить, приносить горе до родин, співчуття рідним та близьким. Написав на своїй сторінці у Фейсбуці перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко. Що має робити світ? Протидіяти. Росіяни тероризують людей та здійснюють атаки на об'єкти інфраструктури і склади, намагаючись не дати можливості постачати продовольство до глобального півдня. Це не тільки про загрозу для України, а й світу. Участь жінок у процесах відбудови України, а також досвід українок під час повномасштабної війни. Ці та інші теми були на порядку денному цьогорічного українського жіночого конгресу «Участь жінок у відбудові України». Майбутнє нації не будується на ненависті до іншої нації. Воно будується на ідеях, цілях та мріях, котрі об'єднують суспільство всередині країни. На цьому наголосила співзасновниця українського жіночого конгресу Олена Кондратюк у своєму вступному слові та акцентувала на важливому – справедливості. Ми маємо спільну мрію – перемогти. Ми маємо спільну мету – побудувати нове, мирне, безпечне і заможне життя. І мені здається, що ми маємо якраз і спільну ідею – ідею справедливості в усіх її проявах. Справедливо, щоб на нас не нападали з війною. Справедливо, щоб наші діти вчилися в школах, а не в укриттях. Справедливо, щоб верхи не крали, а низи мали змогу працювати і чесно сплачувати податки. Справедливо, щоб усі українці, які переживають найважчі часи, після перемоги жили у відновленій країні, яка стане кращою, чеснішою і багатшою. Тут в контексті нашого зібрання я скажу про ще один аспект справедливості. Справедливо, щоб участь у відновленні і особливо в прийнятті рішень брали жінки. Водночас для забезпечення сталого відновлення необхідно створити сприятливі умови для повернення українських біженців та реінтеграції внутрішньо переміщених осіб. У цьому переконана парламентарка Олександра Устинова. Якщо говорити про відбудову, нам потрібно думати в першу чергу, як повертати наших жінок. І якщо ми зараз не дамо можливості нашим жінкам, які будуть мільйонами повертатися в Україну, які зараз живуть в Україні, можливість іти працювати, не думаючи про те, що в тебе немає садочка, чи тобі треба дитину після обіду забрати зі школи, якщо ми їм забезпечимо ті умови, коли вони зможуть працювати, це те, що дасть неймовірний поштовх зараз нашій економіці, відбудові. В нас зараз майже половина бізнесів, які були відкриті під час війни, це жіночі бізнеси. Ми зараз маємо розуміти, як допомагати їм з грантами, як міняти законодавство, як будувати більше садочків і шкіл. Після перемоги Україні буде необхідно не лише розвиток ветеранського бізнесу, а й додаткові стимули, щоб вітчизняні підприємці активно працевлаштовували ветеранок. Народна обраниця Олена Шуляк зазначила, що це непроста задача, бо навіть до повномасштабної війни українки часто стикалися з проблемами працевлаштування через можливий декрет та інші гендерні стереотипи. Втім, уже сьогодні жінки-представниці бізнесу можуть об'єднуватися задля навчання, перекваліфікації, працевлаштування ветеранок. А тим часом представниці парламенту, уряду, міністерств можуть працювати з врахуванням інтересів жінок на всіх рівнях та підтримувати колег з громад, переконана політикиня. Мені здається, що незважаючи на те, яку політичну силу ти представляєш сьогодні, ми в парламенті як жінки можемо стати тим локомотивом, тим рушієм, щоб допомагати жінкам, які мріють війти в політику, зробити це простіше, доступніше, безпечніше і, можливо, швидше. У Комітеті з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів відбулося засідання круглого столу на тему «Державна служба зайнятості як центральний орган виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері зайнятості населення та трудової міграції». Під час засідання учасники обговорили перспективи реформування та стан законодавства в трудовій сфері, а також доцільність надання Державній службі зайнятості статусу центрального органу виконавчої влади. Голова профільного комітету Галина Третьякова зазначила, що соціальні виплати – це лише частина демографічної політики. Варто акцентувати роботу і на інших складових, зокрема забезпечення прав жінок. Адже в царині зайнятості дуже маленький відсоток працевлаштованих жінок. Навіть менше, ніж зайнятих людей, які вже на пенсії. Таким чином, ці всі проблеми, вони загострюються у нас і у зв'язку з війною, і у зв'язку з демографічною ситуацією. І Державна служба зайнятості є одна із ключових структур, мета якої, за думкою комітету і моєю особистою думкою, полягає в двох інтеграціях українського громадянина. В першу чергу інтеграція в ринок найманої праці і в другу чергу, а може теж в першу чергу, це інтеграція до ринку підприємницького бізнесу. Своєю чергою Михайло Цимбалюк звернув увагу на серйозні спроби щодо реформування центру зайнятості. Він зазначив, що статистика, яку надає служба зайнятості, не відображає реального стану. Сьогодні чоловіки не з великим задоволенням стають на облік в центрі зайнятості. Зменшилась кількість, чи верніше термін перебування в центрі зайнятості на обліку. Це все спонукало тим, що нібито у нас цифри зменшилися, а ситуація не покращується. І це не тільки вина центру зайнятості як служби чи Міністерства економіки. Є об'єктивні чинники, до яких не було готова і держава в цілому, і суспільство. 24 організації водокористувачів було створено протягом першого етапу реформи меліорації, яку започаткували торік. Про це заявив голова профільного парламентського комітету Олександр Гайду на виїзних слуханнях, що пройшли в межах другого меліоративного форуму. Втім, потрібно впроваджувати і другий етап. Маємо змінити управління державними меліоративними системами. Зокрема, проект закону номер 7577 вирішує головні завдання щодо забезпечення прозорості системи управління, встановлення справедливих тарифів та залучення інвестицій у меліоративний сектор. До слова, цей документ враховує найкращі світові практики в управлінні державними меліоративними системами, вважає політик.